Україні з'явиться ще одне свято. Кабмін схвалив указ президента України про День батька. Відповідно до нього, тепер щороку у третю неділю червня варто вітати своїх татусів. Як повідомили у Міністерстві соціальної політики, реалізація акта сприятиме забезпеченню сприятливих умов для всебічного розвитку сім'ї і підвищення статусу чоловіка як батька в процесі виховання дітей.